Легкі гроші так приваблюють неохочих працювати. Такі люди шукають усі можливі, а головне – часто протизаконні варіанти заробітку. І перша історія тому доказ. У Дніпрі місцева жителька звернулась до поліції і заявила про викрадення автомобіля марки «Тойота Прадо». Розповіла, що машина – її сина. І вже скільки залишали автівку без нагляду, але подібного ніколи не було. Поліцейські взялись розслідувати цю справу і наступного дня вийшли на слід викрадача. Ним виявився злочинний авторитет на прізвисько Озем. В ході подальшої перевірки співробітниками Дніпровського відділу поліції було проведено ряд обшуків, в ході яких вилучено зазначений автомобіль, вилучено предмет, схожий на гранату, а також порошкоподібну речовину білого кольору. Зловмисника затримали і в поліції будуть вирішувати, що робити з кримінальним авторитетом надалі. А зараз також про незаконний бізнес, а точніше наркобізнес. На Київщині поліцейські затримали групу наркодилерів. Ось, власне, як це було. Ось так, у місті Вишгород правоохоронці штурмували нарколабораторію, де група наркодилерів виготовляла амфетамін. А свій бізнес прикривали арсеналом зброї та набоїв. За підрахунками поліцейських, психотропних речовин за цінами чорного ринку було на суму понад 250 тисяч гривень. Також затримали і самих зловмисників. 32-річного чоловіка, у якого вилучили зброю та наркотичну речовину елітного сорту «Каннабіс», наразі поліцейські перевіряють на причетність до участі в збройних конфліктах на сході України. У будинку його 34-річного спільника ліквідували нарколабораторію, вилучили велику кількість спеціального обладнання та 700 грамів вже готового до вживання амфетаміну. Зараз у поліції вирішується питання про обрання затриманим міри запобіжного заходу. А наступна ситуація, про яку зараз вам розповім, зачепила мене заживе. Моторошна аварія, яка забрала людське життя. На Одещині в селі Ліски зіштовхнулись два автомобілі – легковик «Таврія» та мікроавтобус «Фольксваген». Ви лише гляньте на розшматовані машини. Удар, схоже, був надпотужний. Мікроавтобус навіть перевернуло на бік. Він, до речі, був забитий людьми. І всі постраждали. На сайті поліції читаємо. Внаслідок зіткнення 57-річний пасажир «Фольксваген» загинув на місці. Ще 10 осіб отримали тілесні ушкодження різної тяжкості. З них 4 госпіталізовані. Поліція ще з'ясовує всі обставини цієї карколомної аварії. Попередня причина ДТП – порушення правил дорожнього руху жінкою-водієм автомобіля «Таврія». Та розслідування ще триває. І ще одна дорожньо-транспортна пригода. Тут обійшлось без аварій, та поліцейським довелось добряче попотіти, аби впіймати водія-втікача. У Сумах на проспекті Михайла Лушпи, патрулюючи місто, поліцейські помітили «Мерседес», водій якого порушив правила дорожнього руху, проїхав на червоне. Схоже, зрозумів, що накоїв і замість покірно зупинитись, натис на педаль газу. Правоохоронці давай за ним, ви лише гляньте, його аж заносило на поворотах. На вимогу працівників поліції водій не зупинявся, вів себе на дорозі неадекватно та агресивно. В подальшому транспортний засіб було заблоковано по вулиці Бельгійській. Поліцейські кажуть, що чоловік, схоже, був п'яним. Та тест на драгері проходити відмовився. А це означає, що він фактично підтвердив, що був на підпитку. Коли ж поліцейські попросили водія-втікача пройти до авто для з'ясування обставин, то чоловік намагався навіть втекти. І тільки кайданки його втихомирили. На правопорушника склали одразу 3 адмінпротоколи. У поліції кажуть, що ризик скоєння ДТП був великий, адже чоловік був п'яним. І таких водіїв в Україні чимало. Лише за 2 місяці у цьому році правоохоронці виписали понад 14 тисяч протоколів за керування у нетверезому стані. Статистика, яка змушує замислитись. І наостанок скажу наступне. Так, в житті буває різне. Та сподіваюсь, що всі винні будуть покарані. Але ще більш хочу, щоб раптом не покарали невинних.